Ми недооцінюємо ворога, ми недооцінюємо Росію як державу. Мова про якесь світове протистояння, а не про Крим чи якісь там 4 райони Луганської і Донецької області. Люди, які там думають про військо чи про війну, їм здається, що це їх не стосується. Де там Чорноморський флот, а де моє проживання в Києві? Флот нам треба не для того, щоб воювати, а для того, щоб ворожий флот не хотів воювати. 90% світової торгівлі ведеться морем. Росія мала цей стратегічний задум вбити цілі галузі для того, щоб підготувати нас до своєї війни. А що ж робити, якщо завтра таки Путін вирішить захопити південь України або Харків, або Дніпро? Наскільки ми готові? Чи є нам чим воювати? Кому воювати? І що ми робили всі ці роки? Доброго дня! Мене звати Оксана Сироїд, і сьогодні у мене в гостях Тарас Чмут, голова правління Українського мілітарного центру. Я дуже сподіваюся, що ми будемо мати добру розмову сьогодні про військо, про усвідомлення загроз, які є сьогодні проти України, про те, чому нам важливо знати про ці загрози і що ми повинні знати і як ми повинні ці знання поширювати. Тарасе, ваш колега колись про вас сказав. Це чоловік, який половину свого життя присвятив війську, дослідженню, розумінню, службі у війську. Люди, глядачі, які дивляться на вас, скажіть їм, що сталося півжиття назад, в доволі юному віці, яке вас повернуло до цікавості у війську? Мілітарний ми створили так, у 2008 році, перед початком російської окупації Грузії. Вам тоді було 16-17. 16-17 років. Чудесно. А що вас заохотило? Дуже просто. Тоді в суспільстві не було інформаційного майданчика, де люди, яким цікаво, могли б почитати або подивитися, що відбувається в армії в секторі безпеки і оборони. Ви ще відчували в 2008-му загрозу? Чи це просто було відчуття, хотілося показати це військо, там, почуття гордості? Чи вже було тоді усвідомлення якихось загроз? І як ви тоді це відчували, якщо воно було? Загрози з'явилися в 2008 році після подій навколо Грузії. Навколо Грузії. Так. Я не вірив в те, що ми будемо воювати з Росією. Багато хто в середовищі говорив, що рано чи пізно це відбудеться. Я не вірив в це. Це моя, напевно, помилка. Але після приходу до влади Януковича російські позиції, російська зовнішня політика, вона по відношенню до України, вона стала значно проактивнішою і значно такою плавно захоплюючою. Продовження перебування Чорноморського флоту як головного дестабілізуючого фактору в Криму і в Севастополі, посилення військової співпраці, навчань, офіцери, які мають проросійські погляди, вище політичне керівництво, яке має проросійські погляди. Тобто такі пострадянсько-проросійські, назвемо це так. Це в якійсь мірі зміщувало вектор прозахідний на шляху до НАТО на просхідний. І це не ок, бо, на мою думку, нам треба рухатися в інший бік. Росія як загроза. От ми з вами зараз спілкуємося фактично в момент, коли всі спостерігають, обговорюють і хвилюються стосовно накопичення російських військ довкола українського кордону. Росія загроза – це тимчасове явище, зворотнє, незворотнє. Це наш сусід, нам з ним жить. Сподіваюсь, багато років нам як країні. Наскільки Росія буде
в перспективі 10, 20, не знаю, 100 років продовжувати існувати в такому форматі, як вона існує, ми не знаємо. Але скільки б цього часу не було, ми завжди маємо бути готові до того, що в будь-який момент часу може відбутися якась ескалація і спроба окупації країни. Або не обов'язково окуповувати територію, щоб отримати те, що потрібно. Ми в суспільстві вкрай недооцінюємо Росію. І в військовому плані, і в геополітичному плані. В тих питаннях, коли Росія готова поступатися будь-чим, але не тим, що їй важливо. І вона готова ставити чи платити за це велику ціну. В більшості це людська ціна, інколи це ресурсна ціна, але вона готова, якщо їй це потрібно. Якщо Росії треба буде втратити 100 тисяч своїх громадян заради якоїсь мети, вони це зроблять, не вагаючись. І Росія, і росіяни, як люди, вони це проковтнуть як належно. Як належно. Я вважаю, що дуже що подібні теми піднімаються в суспільстві. Є люди різного рівня, з різних галузей, з різних середовищ, які намагаються не забувати про безпеку. Бо безпека відчувається, коли втрачається. Бо коли все добре, ви не думаєте про це. Ви починаєте про це думати, коли щось іде не так. І зараз якраз чудовий період для того, щоб вчергове переконатися в цьому. Коли Росія стягнула величезну кількість військ, перекинула десантні катери з Каспійської флотилії, всі почали думати, а що ж робити, якщо завтра таки Путін вирішить захопити південь України, або Харків, або Дніпро? Наскільки ми готові? Чи є нам чим воювати? Кому воювати? І що ми робили всі ці роки? І тут ситуація така досить сумна, на мою думку. Погоджуюся. Для Росії не обов'язково розпочинати повномасштабну війну і захоплювати Львів, щоб змусити Україну піти на ті поступки, які їй потрібні. От те, що ми зараз бачимо, це, на мою думку, в меншій мірі про готовність окуповувати і розпочинати повномасштабну війну від Чернігова до Харкова, по лінії Ордлова, по Азовському морю, Чорному морі, як швидше спроба тиску на Україну і на Захід для того, щоб схилити нас до більш не самостійного політичного переговорного процесу і поступок в тих питаннях, які прагне Росія. Я пам'ятаю, наскільки для проросійської частини, а вона була величезна тоді в парламенті, було критично зберегти окремо в Конституції, зазначити про перебування російського Чорноморського флоту на території України. Чому їм так було важливо, чи, можливо, ви також про це думали, розмірковували, зберегтися саме там? Однією з найбільших стратегічних помилок України як держави було в 91-му році знехтувати можливістю повністю підпорядкувати собі Чорноморський флот, який був в Криму. Тоді командувач флоту приїжджав в Київ, вони були готові присягнути на вірність Україні, але з ним не поговорили, його не мотивували, ним десь знехтували, він образився, а ображений адмірал полетів в Москву. І таким чином до розподілу флоту у нас був спільний флот з Росією в Чорному морі. Паралельно були військово-морські сили, які розбудовувалися, і спільний колишній флот Радянського Союзу. Для Росії Крим і Чорноморський флот – це можливість виходу в Середземне море, а звідти Світовий океан. Фактично зараз це найбільш активно працюючий флот. Сирія, Лівія забезпечується через Чорноморський флот. Кораблі і підводні човни Чорноморського флоту на постійній основі несуть чергування в Середземному морі. Російські, так, звичайно. Це їхній вихід в світ. Тому що виходити через Балтійське там складніше, бо його легше закрити, значно легше, і далеко йти. Треба огинати Європу. Північний Тихоокеанський, ще далі, і ще складніше, і ще більше відстані, і там свої загрози, свої потреби. А Північно-Льодовитий океан ще не розмерзли? Так. І там ті флоти призначені для інших задач. Крим потрібен був в першу чергу як точка для контролю Чорного моря, бо з нього контролюється Чорне море. І точка для виходу в Середземне море. З виходом в Середземне море ми виходимо в Індійський океан, в Атлантичний океан, в Африку. Африка – це зона підвищеної уваги на сьогодні в Китаї. Так, і колонізації фактично. Так, Китаю і Росії. Це зона підвищеної уваги Росії. Сирія
була єдиною базою, яка лишилася в Росії на території іншої країни після розвалу Радянського Союзу. Вони зберегли там військовий пункт матеріально-технічного забезпечення, єдиний. І вимушені були, коли пішли ці всі події за садом, їм треба було зберегти це, вони вписали в цю історію, зараз продовжують там реалізовувати свою політику і вже мають декілька баз. Зараз вони формують базу в Червоному морі, у них є амбіції повернутися в В'єтнам, можливо, в якісь інші країни Латинської Америки. Тобто вони розбудовують себе як такого потужного геополітичного гравця. Мова про якесь світове протистояння, а не про Крим чи якісь там 4 райони Луганської і Донецької області. Без Криму немає контролю Чорного моря. Інфраструктура новоросійська, Темрюка, Геленджика, де вони базуються, вона не дозволяє тримати якісь великі з'єднання, незважаючи на те, що з часів Ющенка вони її розбудовували, оскільки була загроза, що флот покине Крим. Але вони знайшли альтернативу, вони використали правильний момент нашої слабкості і провели дуже ефективну, швидку операцію по окупації. Ну, дивіться, ми з вами вийшли практично на мотивацію агресії. Що прагне Росія? В чому природа цієї агресії? От ви намагалися це осмислити, як ви собі це складаєте? Ми не кажемо там про Мінськ, про ще щось, а от природа цієї агресії, в чому вона? Ой, та то все брудна політика. А люди як їздили в Крим загорати купатися, так і їздять. Їм ніхто не заважає, до речі. А ви кримчанам воду зате перекриваєте. Гуманітарну катастрофу зробити хочете? Тактична необхідність. Крим це є глобальне щось. Але, напевно, це також важливо розуміти людям про те, що Крим був окупований і анексований незаконно. Не через те, що це там якась історія про ісконну руську територію, а виключно для того, щоб мати ефективну військову морську базу в Чорноморсько-Середземноморській акваторії. Росія, в принципі, не опирається на якусь там історичність чи там захист російських громадян. Росії байдуже на своїх громадян, і вони там гинуть в інших країнах, і їх закопують без імен і без звань. Я не знаю, що потрібно найбільшій у світі країні з величезною кількістю ресурсів і можливостей для того, щоб ефективно і просто існувати на достатньому рівні. Я не знаю, для чого це Росія, бо в них всього вистачає. І їм Чорного моря не вистачає. Давайте подивимося на наші інтереси. Ну, Крим ми поки що втратили. Поки що втратили, і з ним і відповідне становище в Чорному, в тому самому басейні, так, в Чорному морі і в доступі до Середземного моря і з усіма наслідками, про які ви щойно говорили. З того, що в нас залишилося, що ми сьогодні маємо? Що ми сьогодні контролюємо? Наскільки ефективно це контролюємо? В контексті моря? В контексті моря, так. Ми маємо велике мілке Азовське озеро, яке має 2 входи, і обидва контролюються росіянами. Один, який веде до Каспійського моря, тобто в глибину Росії, інший, який веде в Чорне море. Обидва контролюються Росією. При цьому на 7-й рік війни ми ніяким чином не впорядкували на законодавчому рівні і на міжнародному договірному рівні статус цього моря і наш кордон у ньому. Треба було денонсувати цю угоду про Азовське море, на вашу думку? Про спільне використання, як внутрішнє море обох країн. На мою думку, так. На мою думку, ми пробуємо використовувати ці міжнародні угоди для реалізації тих чи інших своїх прагнень, але фактично Росія в будь-який момент може знівелювати будь-яку міжнародну угоду своїм «ні». І ми нічого з тим не зробимо. Тому опиратися на договір, який десь працює, а десь ні, краще розуміти, що він не працює, вибудовувати свою чітку межу, свій кордон, хай це буде 12-мильна зона, 24-мильна зона, і від нього рухатися. Я можу тільки нагадати просто глядачам, що йдеться про угоду про спільне використання Азовського моря. До речі, що її росіяни і укладали вже з прицілом на майбутню окупацію. Це було після Тузли, після такої спроби перевірити і нас на міцність, і показати свої амбіції, але тоді Росія була не готова, бо вони пройшли другу чеченську кампанію, а Збройні сили України тоді були значно потужніші, ніж
2013 році значно, в тому числі мали стратегічну авіацію, і чисельність була інша, і якби росіяни ще заслабкі, а ми ще засильні. Фактично, ті міжнародні угоди, які ми сьогодні досі маємо з Росією і які ми виконуємо, ми фактично їх виконуємо в односторонньому порядку. Тобто Росія не вважає їх обов'язковими для себе, тобто ми фактично самі себе зв'язуємо. Це односторонні угоди для нас самих. Так, і дивно, коли ми до сих пір намагаємося розподіляти квоти на вилов риби в Азовському морі з Росією, то запрошуючи їх сюди, то саме їдучи до них. Це якийсь парадокс, коли з одного боку ми ніби воюємо і розуміємо, хто ворог і що відбувається, а з іншого боку Війна війною, риба рибою. Треба ловити, Розумієте? Тут. Що стосується Чорного моря, то тут з одного боку менш критично, оскільки є вихід в Середземне море і є 3 країни НАТО, які мають виходи до Чорного моря, і у нас з ними є кордони. Але, на жаль, за 7 років ми не спромоглися сформувати на морі хоча б якоїсь сили для хоча б якоїсь протидії росіянам. Фактично ми втратили багато часу, ми втратили багато людського ресурсу, спеціалістів, моряків, в тому числі кримчан, які вийшли. І ми не сформували якоїсь сили, яка здатна стримувати Росію до початку агресії. Ми не переможемо Чорноморський флот Росії, ми не потопимо всіх їхні кораблі. Навіть якщо ми зробимо флот такий самий, як Чорноморський, Росія за місяць перекине з Каспійської флотилії, з Балтійського флоту, з Північного флоту, перекине 3, 5, 7, 10 кораблів і все одно буде сильніша. Безглуздо намагатися лінійно реагувати на їхні дії. Потрібно шукати ті точки прикладання зусиль, де за мінімум коштів, ресурсів, отримувати максимальний результат. Флот нам треба не для того, щоб воювати, а для того, щоб ворожий флот не хотів воювати. Дуже важлива теза. Часто люди, які там думають про військо чи про війну, їм здається, що це їх не стосується. Де там Чорноморський флот, а де моє проживання в Києві, там десь на Печерську? Як це може мене стосуватися? Чому людям потрібно знати про спроможність війська, так? Чому люди повинні хотіти, щоб в нас був Чорноморський флот, так? І щоб в нас була спроможність в Чорному морі? От звичайна людина, звичайний мешканець. У нас сухопутне мислення, у нас континентальне мислення влади, в державі, в суспільстві. Для нас море – це поїхати в Одесу на море, покупатися. Для нас море – це риба. Для нас море – це щось таке, що є десь там збоку маленьке. Ми не розглядаємо море як ресурс. Ми не розглядаємо море як шлях, як ресурс. Всі ми хочемо, щоб наша доставка з Аліекспресу приходила швидко, щоб наше зерно продавалося, і руда, чи труби, чи прокат. І при цьому, щоб товари з Китаю, Америки і Європи до нас доходили. Море – це шлях. Море – це не забор, це не перепона. Море – це шлях, це дорога, це міст. І той, хто використовує цей шлях, той має економічне зростання. Для нас море – це в першу чергу про ВВП, про економіку. Якщо ми втрачаємо над ним контроль, то ми втрачаємо економіку. Якщо ми втрачаємо економіку, то ні про які протистояння, війну або добробут громадян йти не може. Це, до речі, також може бути одним із завдань Росії тактичних, так? Тобто фактично обмежити нашу торгівлю морем для скорочення економіки і спроможності. Як один з способів тиску на Україну в короткостроковий період часу, заблокувавши нам вихід до моря, вихід до торгових шляхів, можна, правильно це поклавши в якусь хронологію подій, можна чудово тиснути на нас. По-перше, це, а по-друге, людям здається, що є так багато торгівельних шляхів, а ми нещодавно ж були свідком, так, коли одне судно в Суецькому каналі фактично зупинило світову торгівлю. Те, що ми не усвідомлюємо, попри авіацію, автомобільний транспорт, попри залізниці, 90% світової торгівлі ведеться морем. 90% світової торгівлі. І фактично потужні оці військово-морські сили і флоти, їхнє головне завдання – це захист торгівельних шляхів цих країн, які торгують. Якщо танки, артилерія, спецназ, міни, бомби, ракети – це про війну, про поле бою, то флот – це про економіку і про проекцію сили держави в регіоні або про її проекцію там, де це необхідно. Флот воює не воюючи. Флот виконує завдання, які дозволяють державі існувати.
Та ж Румунія, наприклад, вона будує кораблі для інших країн, заробляє на цьому. Туреччина 30 років назад не мала кораблебудівної галузі як такої. Її просто не було. Зараз вони планують до кінця року спустити на воду перший легкий авіаносець. Універсальний десантний корабль, який передбачалося оснастити американськими літаками 5-го покоління F-35B. Туреччина, яка 30 років назад не мала цього, вона розуміє, що це необхідно. Туреччина зараз продає свої корвети в Пакистан і десятки катерів в арабські країни. Вона тепер заробляє на цьому, і вона створила галузь економіки, яка посилює країну і робить її в якійсь мірі автономною і незалежною від Німеччини, де раніше вона купувала підводні човни, від європейських країн, від США. От чому досі ми цього не маємо усвідомлення? За всю нашу історію ми не приділяли цьому належної уваги. Від Радянського Союзу ми отримали багато економічних підприємств, збиткових, незбиткових, але в нас було ще деребанить на суші. Те, що там Чорноморське пароходство, Дунайське пароходство, кораблі від Чорноморського флоту Радянського Союзу. Ми потроху списували, продавали, утилізовували, не вкладались в нове. Ми не сприймали це як можливість, ми сприймали це як ресурс, який можна витрачати. Як відбувалася приватизація українських підприємств, суднобудівних і судноремонтних? Якщо подивитися сьогодні на кінцевих бенефіціарів цих підприємств, то ми там побачимо Росію. Частково так. І Росія досить... знову ж, не з 91-го року у них своїх проблем вистачало. Десь, на мою думку, з середини 2000-х років, коли вона вже якось трохи оклигалася, скажімо так. Тут вже з'явилися стратегічні цілі. Так. І потім почалась Грузія і решта. Вони почали дійсно вибивати нас як гравця, як конкурента, бо ми з ними фактично в одній ніші. І в авіабудуванні в одній ніші, і в ракетобудуванні, і в танкобудуванні, і в радіолокаційній техніці, і в кораблебудуванні. І росіяни почали банкротити заводи, виводити нас з гри. Просто як конкурента. Ми були занадто слабкі для того, щоб якось на це реагувати, і там воювали всередині самі з собою. Ага, хто винен? Невістка. Завжди будемо свої проблеми на чужі плечі перекладати. А хто заводи всі розвалив? От за Союзу промисловість була потужна, люди роботу мали. А тепер що? Ми не усвідомлювали просто цих загроз. Насправді, коли формувалися ці всі олігархічні монополії, в тому числі і в тих сферах, такі як суднобудування чи судремонтна галузь, я просто пам'ятаю навіть свої спостереження. Купили ще один завод, продали ще один завод. Одним заводом більше, одним менше. Тільки коли прийшла війна, і ми почали думати про свою спроможність, і тоді, коли тоді пазли почали складатися, тоді стало зрозуміло, що Росія мала цей стратегічний задум вбити цілі галузі для того, щоб підготувати нас до своєї війни. З одного боку так, з іншого просто не створювати собі конкурента на тих ринках, на яких вони працюють. Так. Там по бронетанковій галузі ми абсолютно конкуренти, бо наша продукція, вона при плюс-мінус однакової якості, однакового рівня, в однаковій ціновій категорії. Її будуть купувати десь ті самі країни. Не буде Америка купувати українські танки або Німеччина. Таїланд може. І російський може, і китайський може. І от хто тут запропонує кращу пропозицію, той і виграє. Те саме стосується країн Африки, те саме стосується країн Південної Азії. У нас спільні ринки з ними. І їм не потрібен там сильний конкурент. Те саме було в авіації, в авіабудуванні. І з цією метою, як ви вважаєте, так само були і величезні оці, я б навіть сказала, такі не розпродажі, а, напевно, розкрадання, чи там через якісь сумнівні операції вивід арсеналів української зброї. Як на мене, воно з'являється від ідентичності, тому що якщо ти не маєш ідентичності і усвідомлення, що тобі важливо, як це буде виглядати через 10, 20, 50 років, навіть якщо тебе вже не буде, але залишаться якісь твої потомки, чи якісь твої знання, чи ще щось. Тобто, коли з'являється ця ідентичність, що мені цей простір небайдужий, я сюди належу до цього простору, то тоді і горизонт легше тримати, оцей довгий фокус. Позиція «какая різниця», тут горизонт довгий тримати не будеш. Це є психологія далі колонізатора. Тобто ти отримаєш доступ до якогось ресурсу, ти його швиденько виснажуєш
І, а після мене хоч потоп. Якщо подивитися в хронологію, я можу помилятися, але в 2000-х роках кількість танків скоротилася з 3000 десь там до 900. Тобто таке драматичне просто було. Куди поділи? Тобто танки ж не можна його заховати. Тобто куди ділося 2000 танків? Від Радянського Союзу ми отримали величезне групування військ. Подекуди воно було дійсно застаріле, подекуди воно було надлишкове, подекуди це були групи військ з країн Варшавського договору, які звідси вивозилися, і ніхто навіть не знав, скільки мільйонів тонн яких боєприпасів, де там в лісах просто розкидані, бо їх не було де зберігати. З цього періоду ми почали активно це розпродувати. З часом воно втрачає свою ціну, і воно для нас було надлишкове. Якщо ми говоримо там про літаки, кораблі, авіацію, ще щось, точніше танки, бронетехніку, цифри не можна порівнювати, на них не можна опиратися, не розуміючи, що за ними криється. Якщо ми з 3000 танків, наприклад, зняли з озброєння 2000 застарілих Т-54, Т-55 і лишили більш сучасні Т-72, Т-64, Т-80, то це правильне рішення, бо безглуздо витрачати обмежені ресурси, а ми не багата країна. В порівнянні там навіть з Польщею, ВВП можна порівняти як мінімум. Витрачати їх на утримання тої техніки, яка не спрацює, коли прийде час, це нормальне рішення, так багато країн робить. Інше питання, куди вона поділася? Власне, Росія так робила, і Білорусь так робила, і інші країни, які отримали великі запаси, там найближчі 15-20 років їх потроху розпродували, так само змагаючись на одних тих самих ринках. Інколи це були такі сірі схеми. Зрозуміло, що на цьому заробляли не держава. За цьому заробляли люди, які це робили, які це реалізовували. Куди поділося? Значна частина продалась, значна частина утилізувалася. Зараз ми маємо фактично армію таку пострадянську, в якій лишилося найкраще, що було від Союзу. Воно вже застаріле, воно вже потребує заміни. І якийсь мінімальний відсоток нового українського або отриманого в рамках міжнародної технічної допомоги західного. Хочу повернутися також до флоту і до того, що ви назвали сухопутним мисленням. Мені здається, що одним з таких рішень може бути формування окремого бюджету для флоту. В Україні, знову ж таки, цієї дискусії ми не чуємо, але я неодноразово чула такі пропозиції, наприклад, від американських колег, що треба дбати про флот, треба думати про окремий бюджет для флоту. Те, що США і Британія більше переймаються нашими військово-морськими силами, аніж Україна як держава, це факт. Парадокс, але факт. Щодо окремого бюджету, не можна давати великі гроші людям, які не вміють ними управляти. Наше Міністерство оборони не вміє управляти тими коштами, які вони вже отримують. Генеральний штаб, командування родів і видів ще більше цим всім не вміють управляти. І подекуди вони навіть прямо кажуть, що вони не хочуть мати відношення до грошей. Вони хочуть мати відношення до, їм треба умовно 10 танків, таких танків, вони це передають Міністерству оборони, а ви знайдіть ці кошти, підпишіть угоду і поставте нам за X часу Y техніки. А ми вже будемо далі на ній воювати. І це правильний підхід. Військовий не має займатися грошима, він має займатися війною. Ми маємо підвищувати рівень і статус військово-морських сил в державі. Рішення, яке пропонували і західні партнери, і капітан першого рангу Ріженко, ще коли служив на флоті, про те, що потрібно перенести частину штабу командування ВМС в Київ, ті, які займаються міжнародною складовою, бо тут всі посольства, всі аташе, тут це все політика. Ті, які займаються плануванням, бюджетуванням, перенести сюди. Для того, щоб було представництво в Києві, в столиці, де ділять кошти, де приймають рішення. На жаль, ця ідея не знаходила підтримки не тоді, не зараз. Плюс, якщо ми говоримо про флот як воєнний інструмент, то в Чорному морі пріоритет все-таки за авіацією. Флот не буде мати свою винищувальну авіацію, тому що повітряні сили її толком не мають. Тому ми маємо все-таки вкладати зараз ресурси. Це величезні ресурси, але це посильні. Ми там і аналізували, і дивилися на досвіди наших сусідніх країн. Це абсолютно реальні кошти для нас, для нашого бюджету і нашої економіки, для початку переозброєння країни на новий тип літального апарату, на новий багатоцільовий винищувач. І це є така
квінтесенція точки прикладання зусиль зараз, бо літаки, вони працюють і в небі, і як засіб протиповітряної, протиракетної оборони, вони працюють по суші, вони працюють по морю. Це універсальне рішення. І замість того, щоб формувати спроможності скрізь потрошку, краще акумулювати ці ресурси там, де вони дадуть максимальну користь. Це зараз літаки. І це йдеться про закупівлю літаків. Цим потрібно займатися. Зараз історія з літаками, вона вже медійно і в суспільстві, воно вже бурлить. Воно вже вийшло в Європу, коли французькі медіа говорять про те, що Франція готова запропонувати Україні літаки. Воно вже вийшло на інформаційну повістку дня в США, де говорять, так, ми їм гроші даємо великі щороку, а вони можуть купити французькі літаки, які в країні, яка дружить з Росією. Давайте ми їм щось запропонуємо. Ну, тобто, і це вже якісь такі послідовні кроки, які призводять до того, що рано чи пізно цікаво це нашим політикам чи ні, але вони будуть вимушені прийняти це рішення. І от тоді, знову ж таки, процес розпочнеться, можна буде поставити чергову галочку, що це зроблено, і рухатися до наступної цілі. Ніяких розмов про створення українського літака бути не може. Люди, які це серйозно пропонують, вони або не сповна розуму, або реально агенти Росії і намагаються просто економічно знищити нас. Україна не здатна. Просто не здатна. Все. Ми ніколи цього не робили, у нас немає ні потенціалу, ні заводів, нічого. Що це означає? Просто, знову ж таки, для людей. Ми не маємо циклу. Ми не можемо це зробити, бо ми цього ніколи не робили, і в нас немає бази. У нас немає озброєнь, двигунів, авіоніки. Ми можемо витратити величезну кількість, декілька десятків мільярдів доларів і отримати через 15, 20, 30 років літак, який буде літаком рівня 20-30 років назад. Цей літак ніхто в світі не купить, він буде найдорожчим літаком, він буде просто золотим. Такі проекти можуть собі дозволити дуже амбітні і багаті держави, які готові вкладатися в це, бо їм є з чого вкладатися. Наприклад, Корея, наприклад, Індія, які мають свої програми розробки літаків. Рівень промисловості Кореї і України не порівнюваний, Північна Корея. Рівень промисловості Індії і ВВП теж не порівняний з нами. І Індія це почала робити в 80-х роках з перспективою створити свою галузь. І в них це дуже важко йшло. І дуже важко йде й досі. Навіть всередині країни, в Індії, бо це досить показова історія з їхнім власним винищувачем. Вони дійшли до висновку, що якби вони ці кошти, які вони вклали в цей літак, просто купили в США там найновіший, найсучасніший F-16, вийшло більше літаків, вони отримали швидше і якісніше, і бойові можливості виросли. Коли США створили літак-розвідник У-2, який збили з Павлюсом над Радянським Союзом 1 травня, коли вони його створили, вони почали роботи над літаком, який його замінить. Тобто вони тільки почали виготовляти цей літак і вже почали працювати над наступним, який буде через 20-30 років. От це глибина мислення. То ви щось створюєте і потім думаєте, а чим ви його будете міняти? Паралельно ви цей доводите, бо він буде існувати там 30-40 років, наприклад. Вони до сих пір ще літають. Але вже тоді почали думати над наступним кроком. Зараз світ опановує винищувачі 5-го покоління. США, Європа вже думають над літаком 6-го покоління. Він з'явиться там в 40-х роках, 50-х роках. Якісь концептуальні речі закладаються зараз. А ми хочемо щось таке, от там, зробив танк, передав танк, там, купив... Модернізував башню. Да, передав, там, шоу зробив. Тобто щось такі короткі історії. З одного боку, це теж потрібно, а з іншого ми маємо закладати якісь більш глибші. Ці паростки, вони мають проростати. Про винищувальну авіацію тут мова не йде. Це транспортна авіація. Це от Ан-178, Ан-132. Наші літаки, вони на 50, там, в залежності від типу літального апарату, плюс-мінус складаються з російських комплектуючих. Відповідно, цей шлях закритий, це потрібно замінювати на західні. Ми можемо це робити, ми мали б це робити, але це історія не про посилення моментальної обороноздатності. Літак будується там 2-3 роки, може й довше. В залежності, як будувати, як фінансувати, який літак. Але ми можемо це робити. І це теж можливість не виходити з тих ринків, на яких ми є. Ан-26, Ан-24, Ан-30, Ан-32 – легкі літаки, які
Києві виготовлялися колись, в тому числі в Києві, вони дольотують там останні 5-10 років. Якщо ми запропонуємо цим країнам заміну той же Ан-132, потенційно ми би могли замінити свій літак своїм новим літаком. Але для цього треба мати свій літак, який літає, який прийнятий на озброєння в своїй армії, який серійно випускається. Бо зараз ніхто не купує літак, якого немає. Бо є ринок насичений вже і китайською продукцією, дешевий, хороший, суперякісною європейською, дорогою, суперякісною американською, дорогою. І іншими, там, Бразилія теж робить. Україна – великий ринок для багатьох країн. Якщо там 14-15 рік там ще не було зрозуміло, що буде, ну і ресурсів у нас особливо на це не було, ну не зрозуміло, ми були тільки непевні, хиткі, то зараз Захід бачить, що ми можемо купувати. Як виявляється, ми то всім кажемо, що у нас грошей немає, але як виявляється, коли треба, вони різко знаходяться. Зазвичай це якісь сірі історії, сірі схеми, але вони знаходяться. Чому ж ні? Чому б не продавати нам своє озброєння, техніку? Це дуже важлива тема, це оборонна економіка. Вона також обросла великою кількістю міфів. Підприємства Укроборонпрому. Наприклад, якщо ми не перестанемо щось виробляти, то ми вб'ємо ці прекрасні там вітчизняного виробника. Ми маємо один полюс, що в нас є, все потужне, все прекрасне. Інший полюс це та воно вже все там заржавіло, згнило, там вже нічого немає. Я маю свій особистий досвід. Я неодноразово була на виставці озброєння, яке є в Україні. Зброя та безпека, так? І я бачила людей реальних, так, які щось роблять. Так само реальні зразки, які там були представлені, і так само чула відгуки від військових реальних, які там користувалися тими зразками. І вони різні є. Правда десь посередині, як завжди. Легко щось робити, коли ти зразу бачиш результат. Ти зробив, вийшло, і ти довольний. А коли ти зробив, а вийде через 10 років, а тебе вже тоді може і не бути, наприклад, то воно якось, люди вигорають при цьому. Таких довгограючі історії, їх досить небагато у нас. Ми до них теж дійдемо. Чи ми справді маємо потенціал, який може бути корисний в оборонній економіці, тому що це і економіка, і робочі місця, і крім того, це власна спроможність. Наприклад, спільно щось виробляти якісь елементи для певної військової продукції. Є 3 ключові складові. Перше – це ті галузі, ті напрямки, ті вироби, які ми можемо повністю робити самі. Які можуть бути хорошими, продаватися на іноземних ринках і закривати внутрішні потреби. Є щось, що ми можемо робити спільно з кимось. Раніше це в значній мірі була Росія, зараз ми намагаємося залучати західних партнерів і давати такі спільні вироби. Це може бути повністю український виріб, але він там на 50% складається з західних комплектуючих. І третя складова – це те, що ми 100% будемо купувати. Або його у нас не буде, або ми будемо купувати. На мою думку, рішення створювати український протикорабельний ракетний комплекс «Нептун» було хибним. Ми мали би купити або попросити в якості міжнародної технічної допомоги в США протикорабельні ракети «Гарпун», отримати їх через 2-3 роки і закрити це питання на морі. На сьогодні у нас немає жодної протикорабельної ракети. Жодної. Комплекс «Нептун» розробляється ще з довоєнних часів. Незважаючи на всі гарні піар-історії від Турчинова і його команди, які медійно якісно працювали, комплекс сирий, прийнятий на озброєння минулого року, така ж сама медійна політична історія, у війська медійно надійшов цього року, а по факту аби наступного. І набуде боєздатності десь так на 23-й рік. Це означає, що ми ще 3 роки будемо беззахисні в певних контекстах на морі. І якщо там з року до року ми якось це терпимо, то якщо подивитися в контексті 14-21, то ми весь цей час були беззахисні. І якщо от зараз знову є російська загроза, і ми такі, а що ми можемо на морі? А ми знову нічого не можемо. І одна справа, коли це був 14 рік, ми були не готові, ми не очікували війни. І інша справа, коли війна розпочалась, а ми все одно за 7 років не готові. Бо пояснити на початку року, чому ми там щось не зробили до кінця року, це одна історія. А зовсім інша в розрізі з 7 років.
Це немало часу, а його немає. Історія як з літаками. Да, ми створимо. Це не буде найкраща ракета, це не буде найсучасніший комплекс. Він буде, ми його будемо доводити. Можливо, його хтось навіть купить за кордон. Але це все той час, коли Росія контролює, і Росія може цим часом скористатися. Тому просто якісь галузі ми маємо змиритися, що це не наше. І це нормально, бо... Принаймні в середньостроковій перспективі. Так. І це нормально, бо багаті європейські країни теж не намагаються мати повний закритий цикл всього. Німеччина купує американські гарпуни, Німеччина купує шведські РБС-15, протикорабельні ракети, і для них це нормально. Німеччина величезна економіка, у них величезний науковий потенціал. Вони могли б це зробити. Але вони вирішили, порахували, що їм вигідніше купити хороше перевірене рішення і не займатися цим. Бо вони займаються іншим. У них найкращі підводні човни, у них суперпотужне кораблебудування, у них хороші танки і бронетехніка. Вони вкладають в це і отримують найкраще, і його купують. І вони розвиваються. А ми намагаємося обмежені наші ресурси тонким шаром розмостити по всьому пирогу, і потім дивуємося, чому Криму всюди дуже мало. Як бюджетні програми і розписи ці бюджетні в Міністерстві оборони, середня вартість одиниці броньованої техніки. Оце приблизно таким чином ведеться закупівля. Плюс у нас є якісь емоційні, такі пострадянські тяготи до От своє це добре, а чи і велике. Треба своє і велике. Це погано. Якщо це оборонне, то обов'язково державне, приватне не можна запускати. І чомусь є така думка, що армія, одне з завдань Міністерства оборони і Генерального штабу Збройних сил – це підтримувати вітчизняного виробника. От чомусь є така думка, що Генеральний штаб, він має писати тактико-технічне завдання на умовний танк таким, щоб його могли створити українські підприємства, а не на такі, які їм треба для війни. Так, а не на такі, які їм треба для виконання тих завдань, які вони мають. Це ті галузі, які для нас вже втрачені, намагатися їх наздогнати пізно, і вони втрачені. З цим треба змиритися. На сьогодні ключовим для нас в короткій історії має бути вкладання максимальної кількості необхідних ресурсів саме в першу групу, в те, що є ефективне і конкурентне і може продаватися, а продається, значить заробляється. Це бронетанкова галузь, це БТРи, це танки, це потенційно БМП, це різноманітні бронемашини. Це великий кластер, який об'єднує виробництво двигунів, і збирання, і шасі, і озброєння, і купу всього іншого. Зрозуміло, що український танк, він не на 100% український. Український БТР швидше за все не з української бронесталі. І в ньому стоїть не український комп'ютер. Це нормальна світова практика, але він український, і ми на ньому заробляємо. Це радіолокація, це морські газотурбінні установки, протитанкові керовані ракети, засоби радіотехнічної розвідки та боротьби. Це технологічне озброєння. Це те, що дійсно хороше. Це те, що проявило себе на війні. Це те, що купують за кордон. Це те, в що держава має вкладати, щоб отримувати максимальний результат. Навіть якщо в держави немає коштів, держава мала би спростити можливості цим підприємствам виходити самим на іноземні ринки, мала б спростити їм можливості залучати іноземне обладнання, станки, бо це теж велика проблема насправді для заводу. Або навіть приватний сектор тут в Україні. І оце наступне – не гальмувати розвиток приватного сектору. Тому що зараз, з 2014 року, приватний ОПК, він виріс, він ефективніший за державний, він швидший, він більш гнучкий. І вже зараз ми маємо угоди на наші бронемашини, козаки, варти, новатори, які продаються за кордон. І це круто, бо ми не тільки заробляємо, ми захоплюємо якісь ніші, ринки, ми обкатуємо цю техніку, вона стає краща, підприємства отримують нові кошти, вони вкладають в себе ж, в людей, в персонал, в навчання, в станки і дають ще кращу техніку за меншу ціну. Тобто це такий послідовний крок за кроком, і ти стаєш потужніше. Це коротка перспектива, це те, що вже можна робити. Є ряд підприємств і напрямків, де ми самостійно не здатні зробити, але потрібно залучати партнерів. Ми мали би оцінити загрози, ми мали би визначити
тактику, так, яким чином ми маємо тим загрозам протидіяти, і на основі цих рішень сказати, визначити, що нам треба. а тепер ми оце ми можемо робити самі, як ви кажете, оце ми можемо робити з кимось, а оце нам треба купити, бо воно нам треба, а ми його не зробимо. Да? Це якісь дуже прості, послідовні і логічні речі, але в нас виходить навпаки. І коли Британія запропонувала кредит на ракетні катери, 1,6 мільярдів, 1,7 майже мільярдів доларів, ми почали всі, чи там частина суспільства почала, а як же ж ми не будемо підтримувати своїх виробників, себе? Але є флот, і у нього є запити, в нього є гіркий досвід українського кораблебудування в Києві на Кузні на Рибальській, і йому потрібно швидкі перевірені рішення для війни, яка може бути завтра. І в нього є інструменти для цього, і він приймає рішення, що мені треба хороше перевірене західне рішення для війни завтра, а не сире українське для підтримання заводу через післязавтра. І то невідомо, чи той завод і виживе. Але ще хотіла би трошки на завершення поговорити про цей людський фактор, так, про людей, які ухвалюють рішення про безпеку, про оборонну економіку і оборонну промисловість. Зрозуміло, так, ще напевно ми ростемо. Тобто ми маємо вирости з тих постколоніального свого комплексу і сформувати свої національні інтереси, побачити їх, побачити ці всі можливості. А якщо ми кажемо про людей, які сьогодні причетні до війська, їхнє уявлення, їхню мотивацію, війна навчила, не навчила? Судячи по тих рішеннях, які сьогодні приймаються в державі, війна в значній мірі забута і не на першому плані. Якщо говорити про більш нижчий рівень бригад, оперативних командувань, родів-видів, там ще пам'ятають війну, і там ще вона є, бо люди трохи воюють, і от буквально на днях у нас командира одного з батальйонів поранили, тобто це не часто буває. У нас і комбриги інколи гинуть, і таке відбувається, і там вона більш відчутна. Якщо говорити на рівні Міністерства оборони або Генерального штабу, мені здається, там теж війна відійшла на другий план. І це недобре. З одного боку, Росія може розслабляти для того, щоб потім швидше і легше змусити нас до того, до чого ми хочемо. Я пам'ятаю, як в 2014 році, коли все тільки починалось, тоді здавалося, що от нам би виграти декілька місяців часу, і ми зараз швидко все мобілізуємося, все зробимо. Буквально декілька місяців треба. От геть трошечки треба, і все буде добре. А потім ти дивишся в розрізі 7 років. Так, часу було ж багато часу, 7 років. А рішень немає, тобто результату немає. От ми з вами... Процес є, результату немає. Результату немає. Так. Становище сьогодні, кадрове становище Збройних сил і мотивацію військових. Що ви побачили? Люди – це найголовніше. Люди вирішують все. Неважливо, яка техніка, якщо нею не вміють користуватися, і немає людей, які здатні реалізувати її потенціал. Неважливо, які там танки, літаки чи бомби, якщо нема людей. Люди з армії йдуть. Йдуть люди, які мали бойовий досвід, які мали мотивацію, які не боялися війни 14-го року, 14-го, 15-го, 16-го років, які пам'ятають, що повномасштабну війну без застосування авіації, але коли смерчі працювали і точки літали. Замість них приходять з одного боку такі самі, в якійсь мірі мотивовані молоді, але без цього досвіду. Так, а це означає, що вони будуть ходити по своїх граблях і будуть так само гинути, як гинули ті військові в 2014 році. І є тенденція повернення старшого офіцерського складу, який відсидівся в загрозливі часи. А зараз, коли вже не так і війна, як війна, та ніби вже і якось все спокійніше, стабільніше, розведення військ, мирний процес, які повертаються через зарплати, через пенсії, через перерахунки, пільги, і при цьому повертають в армію те, що було при них всередині 2000-х років. А це не про війну, це про бюрократію, це про папери, про бірки, про показуху, про якісь строєві огляди, те, що не впливає на обороноздатність, але демотивує мотивованих. Люди йдуть. Я, до речі, це чула вже неодноразово про цей феномен повернення
тих, хто відсиділися, тобто люди собі там взагалі робили інвалідності, щоб уникнути призову, офіцери, так? Тобто які придумували будь-які шахрайські схеми для того, щоб уникнути виконання свого військового обов'язку. І сьогодні вони, позичивши сірка очі, чи навіть не позичаючи, повертаються сьогодні до війська. Це дуже демотивує і принижує військових, особливо тих військових з бойовим досвідом, тому що для них це є питання справедливості. Подекуди людей, які воювали, там мають на офіцерів там 3-5 ротацій, фактично щороку воювали з 14-го року, подекуди їх намагаються вчити полковники, які взагалі не воювали, яких немає бойового досвіду. І коли офіцер, командир батальйону, який починав війну командиром роти, наприклад, або навіть командиром взводу, який кадровий військовий, в якого величезний досвід реальної війни, не той, яка в книжці 87-го року написана, а реальної війни там 2015 року, його намагаються там переконувати, що він неправильно воює або неправильно працює. Люди, які взагалі не бачили війни, це абсурд, але це наша реальність. Що будемо робити? Який наше... Лупати цю скалу. Лупати цю скалу. От як ви бачите, де ту скалу треба лупати, щоб вона, зрешті, дала нам ту форму, яку ми би хотіли в ній побачити? Такі вектори, виміри. Систему, на мою думку, вкрай складно реформовувати зсередини. Система настільки стійка і усталена, і осідла, що 1, 2 чи 5 людей її не можуть зрушити. Систему, мені здається, варто рухати ззовні, намагатися. Власне, це те, чим ми намагаємося займатися. По-перше, потрібно тримати війну і воєнне середовище в інформаційному полі країни. Люди громадяни мають розуміти, для чого їм армія, для чого їм це все. Що це не тільки, якщо завтра Росія скаже, забирайте Донбас, забирайте Крим, що все, Збройні сили можна розформовувати. Все ж ми ж умовно перемогли. Та вони вгорі всі американцям продалися. Не армію будують, а гарматне м'ясо, щоб наші люди за них вмирали. А нам то треба? Ми братні народи. Скільки років жили, горя не знали. Люди мають розуміти, для чого це, чому важлива оборонно-промисловий комплекс, ОПК, як складова економіки. І це все потрібно підтримувати інформаційно. Потрібно робити якісь історії, якісь теми, напрямки вигідними для політиків. Тоді у них з'являється інтерес і бажання втрутитися, зробити, вирішити. Тобто пропіаритися, отримати якісь свої бонуси. Але тоді це стає якось типу модним, типу хорошим, правильним. І так з'являються рішення. Історія з американськими катерами Айленд дійшла в США, із США позвонили Порошенку. Йому стало незручно сказати або знаходити якісь причини, чому ми їх не беремо. Він, до речі, знаходив. Я просто також якийсь час була в цій історії. Американці втратили терпіння, коли їм прямим текстом донесли, що це хочуть купувати через посередника для того, щоб взяти агентські кошти. Я одна з тих людей, які приклався до цього, і 3 роки часу на те пішло, але це можливо. І є такі історії, коли політики діють не так, як хотіли, а так, як правильно, бо вони вимушені. І, як на мене, дуже важливо цей цикл, тобто те, що ви описали, ті фактори, але вони в взаємозв'язку. Тому що чим більше суспільство буде обізнане про потреби і проблеми війська, тим більше воно буде створювати запит в політиків, робіть, тому що це для нас важливо. Чим більше ми будемо показувати, що відбувається в сусідів, в інших країнах, в світі, як це працює, не з російського наративу, а з українського, з проукраїнського. Тобто не читаючи російські медіа, а читаючи свої, які про це пишуть. Тим буде зрозуміліше і абсурдніше сприйматися ті відмовки або ті причини, чому ні, які озвучують у нас. Бо є з чим порівнювати, є світові приклади, є країни, які можуть,
а в них коштів не як у нас, території менші і війни немає, і вони можуть. А ми ніби воюємо, ніби і гроші є на це, а в той же час є багато причин, чому ні. Немає причин, чому так, а є багато причин, чому ні. Я дуже сподіваюся, що наша сьогоднішня розмова вона стала таким елементом просвітництва також для людей, які хочуть розуміти, а може навіть і до цього і не усвідомлювали, що їм потрібно це знання, розуміння і переживання, напевно, навіть за цю тему. І дуже сподіваюся, що ми зможемо ще продовжувати такі наші розмови. Дякую вам сердечно. Дякую за запрошення. Треба про це говорити якомога більше, якомога частіше. І зараз я дійшов до висновку, що треба про це говорити ще більше з західними партнерами, бо це значно більша форма тиску на українську владу, аніж всередині країни. І тут погоджуюся також з вами, і тим більше, що от єдине, що ми досягнули за 7 років, що фактично проросло покоління людей, які набралися впевненості і легітимності про це говорити.